Власником 25% акції «Севастопольгазу», перемігши у тендері фонду держмайна, стала компанія «Газтек». Вона заплатить 4 мільйони 450 тисяч гривень. Крім «Газтеку», в аукціоні брала участь інвестиційна компанія «Фінлекс Інвест». Обидва підприємства належать голові ради директорів компанії «Груп ДІФ» Дмитру Фірташу. «Севастопольгаз» продає паливо у Севастополі і транспортує його розподільними трубопроводами. За перше півріччя компанія скоротила чистий прибуток на 20% до майже 850 тисяч гривень. Місяць тому, нагадаю, «Газтек» придбав 25% акцій «Миколаївгазу» і стільки ж «Івано-Франківськгазу».